Ювілей 100 років відзначив храм Різдва Пресвятої Богородиці у Рогізні. Колись найдавніше село Буковини, а тепер Чернівці. У Рогізні зберігся, а тепер ще й служить православним давній храм з особливою історією, за якою можна вивчати минуле всієї православної Буковини. У всі часи храми на Буковині будували, як правило, спільно усім народом. Традиція не змінилася. Столітній храм Різдва Богородиці набув величного вигляду. А за два дні до святкування ювілею біля церкви освятили Вифезду. Так у біблійних сюжетах називають купальню, а тепер це особливе місце для освячення води. Розпочалось святкування із зустрічі митрополита Чернівецького і Буковинського Данила. Ваше високе просвященство, парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці щиро вас вітають у нашому храмі з нагоди 100-річчя закладення першого каменю. На цьому місці з 1680 року стояла дерев'яна церква. Дерево струхлявіло і довелося будувати кам'яну святиню. У 1914-му було закладено перший камінь під будівництво нового храму. Звісно ж, очевидців тих подій на Рогізні не залишилося. Теперішнє старше покоління пам'ятає, яким був храм у першій половині 20-го століття. Трошечки інакше було, всередині менше було розмальовано, більше старих ікон було, але зараз ми відновили її, так що вона зовсім інакше виглядає. Краєзнавець Микола Семенюк написав детальну історію Рогізни. Факти, про які розповідає епістолярне дослідження, краєзнавець вишукував протягом 3 років у архівах та з розповідей старожилів. Життєписи окремих родин рогізнянців допомогли у написанні книги. Окремий розділ присвячено історії храму Різдва Богородиці. Храм підпорядковується Радівецькій єпархії, Молдовської митрополії, Константинопольського патріархату. Такі порядки на початку 15 століття запровадив воєвода Олександр Добрий. Першим порухом цього храму у Рогізні Чернівецького прото і єрейства був священик Феодор Ордза. Під час Першої світової війни недобудований храм служив складом і навіть конюшнею. Після війни увійшов до Буковинської митрополії. Цей храм, який ми бачимо сьогодні, звичайно, що він є оновленим, тому що в 20-х роках 20-го століття відбулася його реконструкція. Зокрема, відбулася реконструкція церковного даху. Він був дах конусної форми. На сьогоднішній день ми бачимо те, що вже є центральний купол, і додатково до нього 4 куполи, що символізує Ісуса Христа та 4 євангелистів. Завдяки громаді парафія у Рогізні ожила, храм оновили. І це, мабуть, єдине місце в Рогізні, де православні сходяться до одного товариства. Утім, спершу була ініціатива вузького кола людей, яким небайдужа духовність. Люди зрозуміли, наскільки важливе значення у їх житті відіграє церква. Поруч відкрили недільну школу для дітей, у якій вивчають святе письмо. Жертводавці об'єдналися і придбали для храму нові дзвони. Ну, були дзвони, але вони... Тріснувший був один дзвін, один маленький дзвін. І ми вирішили тоді в той час, зібралися, теж у нас було 5 підприємців. Ми замовили на Волині дзвін на 300 кілограм. У цьому храмі 2 роки тому перебував патріарх Філарет, який освятив вівтар. Це вже новітня історія, яка увійде у майбутньому до 2-го видання історії Рогізни. А в цьогорічний храмовий день урочисто зустрічали митрополита Чернівецького і Буковинського Данила, якого запросила парафіяльна громада звершити богослужіння з нагоди ювілею. На ваш храм ваші прадіди подали жертву любові, бо храм стоїть і виконує свою місію. Дух Святий перебуває в ньому, і нехай Дух Святий Отець Настоятель настановлює вас словом євангельським, аби ви це слово принесли правнукам жертводавців, аби вони наповнювалися моральню. На богослужіння з нагоди ювілею до храму Різдва Богородиці прийшло стільки людей, що годі було вмістити. Ще стільки ж слухали літургію біля стін церкви. Митрополит Данило подякував жителям Рогізни за те, що розбудовують православну святиню, і нагородив із знаками старосту Івана Гаврильця, краєзнавця Миколу Семенюка, активну прихожанку Калину Бойко, регента хору Тетяну Гуцуляк, а також Романа Українця, який збудував біля церкви каплицю і джерело для освячення води Вифезду. Настоятель Петро Лукінюк на згадку про ювілейну дату передав митрополитові ікону майстринь Рогізни, вишиту бісером.
така ікона викладена бісером, невидимий цвіт, на згадку вам це подати. За два дні до ювілею біля храму освятили каплицю із джерелом. Це сучасна споруда. Воду не набирають із криниці учани, а автоматично вона надходить до гранітного колодязя. Жодних зовнішніх впливів вода не матиме. Освячену воду наповнюють ось з таких кранів колодязя. Буде відправлятися служба тут, освячувати, це буде у нас тут джерело. Вода буде тут прибувати, за той час вона повинна наповнитися, тому її освятять. І люди з краника будуть собі набирати, вже туди доступу ніхто не буде мати. Вже буде дійсно освячена вода. Хресний хід навколо церкви і освячення води. Так завершилося богослужіння з нагоди 100-річчя храму, але у Рогізні свято продовжилося концертом хорових колективів, які виконували духовних пісень, а місцеві краєзнавці розповіли про давню і сучасну історію Рогізни.